Окрім перевірок, запорізьким рятувальникам доводиться виконувати інші обов'язки, допомагаючи людям у небезпеці. В області в одній з пожеж постраждали діти. Одна з пожеж сталася на вулиці Олександрівська в Запоріжжі. У приміщенні цокольного поверху чотириповерхової офісної будівлі зайнялася електропроводка на площі 5 квадратних метрів. Виклик до служби порятунку надійшов о 15-й годині. Люди самостійно залишили задимлені приміщення, але двох шестирічних дітей довелося каретою швидкої допомоги госпіталізувати до 5-ї міської дитячої лікарні. Як повідомили у медзакладі, їхньому здоров'ю нічого не загрожує, вони вже вдома. Ймовірною причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі. О 15.20 бійці ДСНС локалізували загоряння, а о 15.40 повністю його ліквідували. Ймовірною причиною пожежі стало коротке займання електромережі. За фактом події відповідними органами ведеться розслідування. Від головного управління залучалося 7 одиниць техніки та 22 чоловіка особового складу. В Оріхові на вулиці Лесі Українки пожежу довелося гасити навіть добровольцям. Точніше, добровільній пожежній дружині, яка прийшла на допомогу рятувальникам. О 21.57 надійшло повідомлення про займання на складі на приватній території. Там у будівлі горіли дошки, будівельні матеріали та господарські приміщення на загальній площі 500 квадратних метрів. О 22.45 вогнеборці локалізували загоряння, а о 23.59 повністю ліквідували. Провели розбір та проливку конструкції для запобігання повторному займанню. Причина цієї пожежі поки що встановлюється.